Наталя забіла, олівець-малювець. Взяла Яся олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім. З димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато. Все ялинки та дубки, як щітки стирчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять, вже нема де малювати. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара. Чорна-чорна, наче дим, ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волоссячко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. «Що ж ти, Ясю, наробила?» Зачорнила весь папір і протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: «Ай-я-я!» Яся каже: «Це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець».